На Дніпропетровщині взялися за розробку стратегії розвитку області. Ініціатива народилася не на пустому місці. Мешканцям регіону не все одно, у якому просторі жити їм та їхнім дітям. Це в нас таке бажання. Дніпро на карті світу. Дніпро повинен стати світовим містом. Ми на примірі міста будемо якраз і постараємося показати, як це буде проходити на примірі іменно міста Дніпропетровська. Ну, сама програма розраховано на розвиття всього регіону. Це буде регіон на карті міра. Аби розкрутити регіон на мапі світу, за приклад взяли польський Люблін. Це місто трансформувалося від постсоціалістичного до європейського. За останні кілька років тут втілили чимало інновацій. Доклав до цього руку керівник департаменту неінвестиційних проєктів Люблінської мерії Кшиштоф Лондка. Обіцяє, допоможе запровадити успішний досвід і на Дніпропетровщині. Як хочеться розвиватися дуже, дуже швидко, треба бути доступним інфраструктурно, тобто аеропорт чи має працювати ефективно, чи ментально треба бути доступним, тобто бути в мережах міжнародної співпраці, треба міжнародну торгівлю робити, треба залучати міжнародний досвід. Залучення міжнародного досвіду вимагають такі сфери, як громадський транспорт, охорона здоров'я, культура, соціальна інфраструктура. Переконаний радник голови Дніпропетровської облради Гліб Пригунов. Дуже не вистачає таких місць для активного проведення свого вільного часу. Я не кажу зараз про якісь великі там парки чи інфраструктурні проекти. Я говорю про маленькі місця відпочинку, прогулянок, заняття спортом для ведення здорового способу життя, але їх повинно бути сотні. Для стратегії розвитку області вітаються різні ідеї, збиратимуть їх під час семінарів, круглих столів та воркшопів. Потім кількість задумів має перерости в якість. До створення Європейської Дніпропетровщини можуть приєднатися ініціативні та небайдужі. Наступна зустріч на початку 2020-го. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».